Як тільки почались розмови про можливий наступ Росії, українці згадали про свої стаціонарні телефони. Бо як ворог наважиться напасти, роботу мобільних операторів, вочевидь, паралізує одразу. Як виявилось, абонентів стаціонарного зв'язку в Україні залишилось всього 1,5 мільйона. І далеко не всіх ці телефони працюють. Вкрадені кабелі зв'язківці ремонтувати і відновлювати не поспішають. Це надто дорого, а тариф ремонт не покриє. Факти поцікавились у фахівців про якість зв'язку, який найнадійніший, і як чинити, коли зв'язку не буде взагалі, розповідає Христина Величанська. Початок січня, Казахстан. Аби завадити комунікаціям між протестувальниками, в Україні зникає інтернет, а телефонний зв'язок ледве працює. 2018-й. Чернігівщина. Напередодні вибухів на складах боєприпасів в Ічні. Через невідомі причини блокується мобільний зв'язок. Оператори постійно готуються до можливих кризових ситуацій. На поготові пересувні мобільні станції. У нас на цей випадок використовуються різні резервні канали, резервне обладнання. Але є два чинники, проти яких вони безсилі. Тривала відсутність електроенергії або намагання ворога зашкодити радіосигналом. Частоти можна глушити. Є якесь обладнання, глушилки так звані, да, які використовують інколи там різні служби. Стійкішим у такій ситуації вважають фіксований зв'язок, а це звичні стаціонарні телефони. В Укртелекомі нарахували 1,5 мільйона абонентів. 8 мільйонів українців мають удома фіксований інтернет. Заглушити такий зв'язок малоймовірно, працюватиме телефон, навіть якщо у квартирі зникне світло. Щоправда, допоки станцію живитимуть резервними генераторами. Більшість кабелів фіксованого зв'язку, я кажу і про інтернет-зв'язок, і про телефонний зв'язок, вони в містах знаходяться у кабельній каналізації, фактично яка знаходиться під землею, і вона доволі захищена від зовнішніх втручань. Ведучий Петро Дем'янчук у цьому має сумнів. Стаціонарний телефон підключив 5 років тому, щоправда, 4 з них він не працює. Я от навіть сьогодні його спеціально під'єднав і думав, що, можливо, зв'язок з'явився. От. А в кінцевому результаті ми бачимо, набираємо, от беремо трубочку і що? І нічого. От просто шуми і все. Казали про катушки, про кабелі, що вкрали. Щороку в Укртелекомі фіксують до 8 тисяч крадіжок кабелів. Комусь мережу лагодять, а комусь стаціонарний відімкнули назавжди. І без попередження. Лінії вже нема. Деяким нашим абонентам пропонується телефон без дротів. Відновлювати дорого, тому що абонентська плата не покриє ті затрати, які будуть потрачені на цю апаратуру. Тож покладатись лише на стаціонарний телефон не можна. Та є в Україні зв'язок, який неможливо прослухати, він надійний та захищений. Саме його використовує вище керівництво держави, а забезпечує окрема структура – Держспецзв'язку. Це один із їхніх пунктів управління, де військові цілодобово стежать за якістю сигналу урядових мереж і дають можливість поспілкуватись главі держави, скажімо, із Байденом, Макроном чи командуванням ООС. Перевіримо зв'язок, як виконують завдання підлеглий особовий склад. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. За надзвичайного стану розгорнути свої пересувні станції підрозділи Держспецзв'язку можуть у будь-якому регіоні та за будь-яких умов. В першу чергу будуть забезпечені посадові особи, які повинні здійснити відповідні свої функції і задач управління в кризових ситуаціях. Обласні державні адміністрації, за окремими розпорядженнями, районні адміністрації, об'єкти критичної інфраструктури. Не чекаючи жодних загроз ворога, цивільні оператори та військові зв'язківці продовжують перевірку власних засобів та мереж. Тож українцям радять не панікувати, а для власного спокою із рідними обговорити можливе місце зустрічі в разі колапсу цифрового зв'язку. Христина Величанська, Ігор Шатайло, Євгеній Задоя, Максим Костенко. Факти ICTV.